Czcigodny Ojcze Opacie Prezesie Maksymilianie, Ojcze Opacie Izaaku, Czcigodni Ojcowie Benedyktyni wraz z obecnymi tutaj kapłanami, drogie siostry benedyktynki i wszystkie osoby życia konsekrowanego, bracie diakonie Efemie, który za chwilę stanie się kapłanem Kościoła. Droga rodzino i goście przybyli na tę uroczystość, umiłowani bracia i siostry. Liturgia słowa, jaką przed chwilą usłyszeliśmy, bardzo dobitnie ukazuje konsekwencję wyboru, jakiego dokonują wszyscy powołani przez Boga. Tego wyboru dokonał również diakon Efrem i tak jak ukazany w pierwszym czytaniu Abram, poszedł za głosem przemawiającego Boga i opuścił swój dom i wyruszył w drogę, której do końca w chwili wejścia we wspólnotę benedyktyńską nie znał. Ona objawiła się później i stała się wyzwaniem podjętym według pouczenia świętego Pawła Apostoła z listu do Filipian. Wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli. Czyńcie to, czego się nauczyliście, co przyjęliście, co usłyszeliście i co zobaczyliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Ta nowa droga nabrała charakteru, o jakim mówił w dzisiejszej Ewangelii Jezus. Świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Z takim oto darem słowa stajemy dzisiaj do tej świętej liturgii. W taki dar słowa wpisujemy kapłańską drogę diakona Efrema, który idąc drogą benedyktyńskiego Ora et Labora chce głosić światu Chrystusa, najwyższego i wiecznego kapłana. Возлюблені у Христі, брати і сестри, дозвольте, що до того дару Божого Слова, який ми почули, ще додам слова трьох пап, які товаришували кандидатові до свячень від його народження до сьогодні. Перша вказівка походить від святого Йоанна Павла ІІ, який так окреслив служіння священника. Кожне священниче покликання у своїй найглибішій суті є великою таємницею, є даром, який безкінечно перевершує людину. Кожен з нас, священників, досвідчує це чудо виразно впродовж цілого свого життя. Про відношення до цього дару відчуваємо, що дуже до нього не доростаємо. Згадуючи слова, прошу, щоб ти мав в пам'яті викарбовану цю істину і був свідомий, що зі свяченнями не закінчилася твоя священнича формація, а лише розпочинається. Підтверджують це теж інші слова папи Йоанна Павла ІІ. Майбутнє починається сьогодні, а не завтра. Тож кожного дня розпочинай своє майбутнє в священництві. Друге бачення на служіння в церкві показує папа Бенедикт XVI. Він говорив: «Необхідно, щоб священники були свідомі,
що у всьому їхньому служінні ніколи не повинні виходити на перший план вони самі і їхні бачення лише Христос. Кожна спроба поставити себе в центрі літургійного служіння суперечить тотожності священника. Священник є слугою і завжди повинен старатися бути знаком, який, як слухняний з наряддя в Христових руках, відноситься до нього. Це виражається в покорі, з якою священник очолює літургію, слухняності приписам обряду, служачи йому серцем і розумом, уникаючи всього, що може справити враження нестосовного ставання на перше місце. Прошу духовних, щоб завжди поглибували свідомість власного євхаристійного служіння як покірної служби Христу і Його Церкві. В цьому місці прошу Тебе, щоб Ти собою не заслоняв Христа. Не Тебе мають бачити люди, лише Христа. Не свою маєш проголошувати науку, лише Христа. Не свої благодаті маєш роздавати, лише Христа. І третій голос папи Франциска. Служіння Богу є добровільне. Ми є дітьми, а не рабами. Це служіння Богу в тиші, зі спокоєм у душі, коли Він сам віддалив від нас перешкоди, які забирають мир і спокій в душі і добровільне служіння. А коли служимо Господу у свободі, відчуваємо ще глибокий спокій, слухаючи слова «Добре, слуго, добрий і вірний, увійди до радості Твого Господаря». Усі хочемо служити Господу добре і чесно, але потребуємо Його благодаті. Самі не можемо це осягнути, тому завжди треба просити про цю благодать, щоб Він віддалив перешкоди, щоб обдарував нас спокоєм душі, миром у серці, щоб служити Йому добровільно, не як раби, а як діти. З цих слів запам'ятай, що для того, щоб роздавати благодаті, спочатку треба їх мати. Тож будь священником, який завжди шукає Божих благодатей. Здобувай їх в молитві літургії годин, на розарії, проходячи стації хресної дороги і адоруючи Господа у пресвятих дарах, приступаючи до таїнств і зміцнюючись Божим Словом. Мої дорогі, ото дорога послуги душпастерської, яку розточиліśmy перед діаконом Ефремом. Не є вона łatwa, але konieczna до spełnienia. Takiej drogi potrzebuje dzisiaj świat od nas wszystkich. Takiej drogi potrzebuje ogarnięta wojną Ukraina, którą wybrał kandydat do święceń, aby spełnić swoje posługiwanie w życiu zakonnym i kapłaństwie. W tej drodze towarzyszą Tobie i wspierają Ciebie Twoi najbliżsi. Oni zawsze byli i są z Tobą. Dziękujemy im dzisiaj za dar życia i wychowania oraz za stałą duchową obecność ze swoim synem i krewnym. Niech za to Wasze dobre dzieło wychowania błogosławi Wam Bóg i święci Pańscy. Natomiast rodzina benedyktyńska niech cieszy się tą uroczystością, dającą im kolejnego kapłana, który modlitwą i pracą zdobywać będzie świętość osobistą i uświęci nią zakon. Co daj Wam Boże. Amen.